Як стати новобранцем? У Хмельницькому відкрили перший в області рекрутинговий центр української армії. Безготівкову оплату за проїзд в електротранспорті запровадили в обласному центрі. Виставку портретів полеглі захисниці України відкрили у Хмельницькому. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Перший рекрутинговий центр української армії відкрили в Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг. Це 28-й такий центр по всій Україні, розповів Суспільному на відкритті уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. За його словами, тут охочі вступити до лав Збройних сил України зможуть дізнатися більше про військову службу, обрати для себе спеціальність згідно побажань та здібностей. Детальніше у нашому матеріалі. Хмельничанин Андрій – один із перших відвідувачів відкритого рекрутингового центру української армії в Хмельницькому. Чоловік розповідає, дізнався про його відкриття, коли прийшов у справах до ЦНАПу. Брошурку почитав, що можна зайти сюди, консультанти мені розкажуть, які є професії на сьогоднішній день, в якому роді військ, які можна отримати, щоб не просто піти служити в Збройні сили України, а ще по своїй професійній діяльності, по своїй професії, а я є інженером, зв'язківцем, принести якусь користь 100%. В центрі наразі працюватиме двоє рекрутерок. Це цивільні жінки, працівниці Центру надання адміністративних послуг, що пройшли відповідне навчання. Вони консультуватимуть охочих вступити до лав Збройних сил стосовно актуальних військових спеціальностей. Рекрути зможуть обрати військову спеціальність відповідно до своїх побажань та здібностей, розповідає уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Тут не роздають повісток, нас щоразу просять нагадатися. Ми допомагаємо і визначитися, і потрапити саме на конкретну посаду, на конкретну військову частину. Чому це важливо? Тому що зазвичай так склалося, у багатьох є питання, чи дійсно це працює, а як це працює, а чи дійсно я потраплю туди, куди мене рекрутували. З його слів, із відкриттям запрацює й телефонна лінія, куди громадяни зможуть звертатися на правах анонімності. Така практика вже запроваджена в інших рекрутингових центрах України. Є люди, які телефонують, представляються, є, які хочуть залишатися інкогніто, тобто під псевдонімом хтось каже, ви мене запишіть, підбирайте, але я вас боюся, я вам не скажу, як мене звати. Це нормально. Наша задача – допомогти. Додає відкритий рекрутинговий центр 28-й по Україні. На його облаштування пішло 1,5 місяці, а витратили 200 тисяч гривень коштів з міського бюджету, розповідає хмельницький міський голова Олександр Семчишин. З його слів, на базі ЦНАПу мобільні рекрутингові центри окремих військових частин працювали й раніше, стаціонарний – вперше. Центр надання адміністративних послуг, повторюся, самий центр міста, максимально зручне місце для всіх хмельничан, для всіх мешканців громади. Крім того, ми з великим задоволенням так само забезпечимо тут можливість для спілкування і мешканцям інших громад, тому що цей центр відкривається фактично першим в Хмельницькій області. Працюватиме рекрутинговий центр у ЦНАПі по вулиці Соборній. Під час відкриття центру у Хмельницькому нашим кореспондентам вдалося більш детально поспілкуватись із уповноваженим Міноборони з питань рекрутингу Олексієм Бежевцем, про що говорили далі стисло. Вітаю вас, Олексій, у Хмельницькому. Добрий день. Скільки посад на сьогодні пропонує центр? Більше 3000 різних вакансій в різних військових частинах. Це тільки наша база. Ми її формуємо кожен раз, відкриваючи центр, і це відбулося в Хмельницькому. Ми запрошуємо на організаційну таку нараду частини, які в області представлені в тому чи іншому вигляді. Вони всі нам дають свої вакансії, ми долучаємо до бази. І в першу чергу людям, які звертаються в центр, пропонуємо вакансії тих частин, які розміщені максимально близько, тобто десь в регіоні вони вже представлені. Якщо серед цих вакансій немає тієї, яка людина підходить, далі ми дивимося більш ширшій базі нашій. Якого віку люди можуть скористатися послугами центру, власне кажучи, ті, які військово зобов'язані? Вік військової служби 18-60 років. Від 18 до 25 молода людина може укласти контракт, тобто може добровільно прийти на контракт. Мобілізована не може бути жодним чином. Вік 25-60 може і на контракт, і по мобілізації, відповідно, бути долучена. Є певні вікові обмеження для різних видів родів військ. Який алгоритм дій? Людина приходить сюди, от каже «добрий день», та? І що далі відбувається? Рекрутер представляється і, власне, питає, ви прийшли з якою метою? От ваш інтерес номер один. Так?
Фактично людей можна розділити умовно на дві групи. Перша група – це ті, які не знають, власне, що б вони таке хотіли, вони приходять з відкритим питанням. А що у вас є? Да? На ринку. Таких більшість, напевно, що у вас є, що ви можете запропонувати? Далі відбувається комунікація, діалог, тому що в залежності від того, а що ви хочете, то вони будуть пропонувати. З'ясовується профіль людини, вік, хоча б попередньо стан здоров'я, наскільки людина сама себе добре почуває, попередній досвід, фах. Наскільки вірогідність висока того, що людина потрапить саме туди, куди вона хотіла? Ми кожен раз вчимо, наголошуємо, пояснюємо. Тим не менше, є серед наших кандидатів, ми їх всіх супроводжуємо, але навіть серед наших кандидатів менше 1% від загального числа долучених все ж таки стикається от з такими випадками. Або десь людина, вона в нас послухала, потім рекомендаційний лист виймає вже, пройшовши навчання, каже, та ні, я ж доброволець, мені от в ту частину, не туди, а туди. Приходиться включатися, якось шукати вирішення цих питань, і іноді навіть їх не можна вирішити, тому що по алгоритму, по процедурі, ну, цієї людини насправді немає права претендувати, от попасти навіть в ту конкретну частину. Яка різниця між рекрутингом та мобілізацією, та чи будуть видавати повістки представники ТЦК у цих центрах, дивіться в повному інтерв'ю із уповноваженим Міноборони з питань рекрутингу Олексієм Бежевцем на ютуб-каналі «Суспільне Хмельницький». Водії хмельницьких тролейбусів з 15 липня більше не видають талонів за проїзд. В обласному центрі остаточно запроваджується безготівкова оплата в електротранспорті, а з 1 вересня і в автобусах та маршрутках Хмельницького. Контролери Хмельницького електротрансу Ганна та Леся працюють сьогодні з 6 ранку і кажуть, жодного зайця не оштрафували. Ми нікого не штрафуємо, пояснюємо, підходимо до людей толерантно. Пасажир Володимир розповідає, обрав для себе оплату за проїзд банківською карткою. Безготівковий рахунок набагато краще, да, мені подобається. Водій тролейбуса Сергій каже, продавати талони і шукати решту за кермом йому незручно. Безготівкова оплата звільнить водіїв від цієї функції, і місцеві про відмову від готівки знають. Від 5 ранку кручу. Це може чоловік 5 всього лише. Ну, я їм пояснив, що можна заплатити банківською картою. І вони були здивовані, вони не знали. В основному іногородні, наші знають. Контролерка Леся розповідає, які питання ставлять пасажири. Де купити квиток, транспортну карточку, пояснюємо, на Соборну 71, там кол-центр. Побільшало електронних квитків і дуже багато людей, які користуються банківською карткою. У кол-центрі «Сітікарт» менеджерка Ліна каже, 15 липня відвідувачі приходять від самого ранку. З сьогоднішнього дня люди активно купують наші картки «Сітікарт». В кого є старі картки, ними можна користуватись, просто поповнювати в наших терміналах. То приходять, їх поповнюють і купують наші картки. Безготівковий розрахунок в Хмельницькому почали запроваджувати 1 липня 2021 року. Та повну відмову від готівки мусили відтермінувати через повномасштабне вторгнення Росії. У зв'язку із великою плинністю вимушених переселень у наше місто було прийнято рішення часткового відновлення оплати готівкою. За її словами, із 1 вересня всі автобуси і маршрутки Хмельницького мають обладнати валідаторами для безготівкової оплати за проїзд. А штраф за проїзд зайцем – 280 гривень – надалі відновлюється. Виставку портретів полеглі захисниці України, авторка якої військовослужбовиця Олена Білозерська, відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. В обласному центрі експозицію презентували вдруге. Вперше вона демонструвалась у городку. На виставці представлені 51 світлина українських жінок, що полегли на полі бою. Були декілька робіт зроблено просто на нулі, коли вона мала там декілька хвилин вільних. Це от її життя. Вона каже, що я не професійний художник. Оце не плач, це біль, це журба. Ніхто би не зміг передати, тільки та людина, яка бачила смерть. Олена бачила смерть, і вона змогла це передати, оцю біль, жіночу біль. В майбутньому я хочу видати книгу портретів і історій абсолютно всіх жінок-військових, які віддали своє життя в російсько-українській війні. На портретах жінки з різних куточків України, із Хмельниччини також. Експозиція триватиме до 26 липня, вхід вільний. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!